Сьогодні мене викликали в зв'язку з заборгованістю за квартиру, бо я ніде не працюю і не в змозі заплатити, так мені хочуть вже включити комунальні послуги. У вас якісь проблеми з тим, щоб не платити? Чи ви не платите, тому що не платите? Чи що? Ну то давайте ми подивимося ваші проблеми, попробуємо їх вирішити разом. Загинув на війні 23 серпня. В травні місяці він відбув на війну. У мене є на утриманні неповнолітня дитина. Держава мені ще не надала жодної допомоги. 1000 гривень я отримала в жовтні місяці, 1000 гривень я отримала 2 тижні тому в Іваничівському районі. За 2000 гривень, скажіть, може незабезпечена сім'я, втративши єдиного годувальника, сплачувати комунальні послуги і кормити, утримувати дитину? Ні директор теплокомуненерго, ні начальник ЖЕК, ні я, як голова комісії, замісник голови комісії, я не вправі зняти з вас нарахування. Я не маю цього права. Я навіть не буду вам обіцяти, що я це зроблю. Я це не можу. Наскільки я знаю, один раз і другий раз виділено один раз 1000 гривень і другий раз 1000 гривень. На яку суму у вас значить, бо ви це просили допомогти по зменшенню боргу за комунальні платежі? На яку суму у вас зменшився борг? Ми вам виділили 2000. Зменшився борг? Так. Мене зараз визивають, в мене попередження було за електроенергію. Як? Мене зменшилось? Нічого. Ну ми вам дали 2000. Чому ви не зменшили на 2000 борг? Так ви мені виділили 2000. Це мені треба за ті кошти і дитину вдягнути. Це з травня місяця, він відбув на війну. Це в мене не було разової першої допомоги. Я не маю за що харчуватись, я не маю за що дитину вдягати, мені треба відправляти кожен раз до школи. У нас є певні гуртки, у нас велика заборгованість за квартиру. Це вам сказати, куди я, як я... Мені не треба. Ми виписали заяву за те, щоб зменшити комунальні платежі. Ми вам виділили 2000. Я ж за неї документи збирати теж не буду. Мав питання? Да. Жодне її звернення без реакції не залишилося. І допомога давалася. Яка? Можливо, ну не 15 тисяч, як ви написали. Ну 1000 гривень? Що ви смішні?